Перед початком сесії оголосили про проведення в Хусті у перші вихідні жовтня відкритого кубку Закарпатської області з кікбоксингу YSKA серед дітей, юнаків та дорослих. Після перейшли до інформування про систему голосування, зокрема, що стосувалося внесених до неї змін. Так, зрештою, 27 зареєстрованих обранців і почали роботу за новою системою голосування. Порядок денний стартував із бюджетних питань. За підсумками останнього місяці до міського бюджету надійшло на планове доходи 4 мільйони 550 тисяч гривень, а також фінансування обласного бюджету 1 мільйон 290. Розподіл цих додаткових коштів, а також перерозподіл по об'єктам подано у проєкті рішення. Ми виконали план і ми мали для розподілу вільних лишків 4,5 мільйона. Багато це чи мало, я би сказав, це дуже-дуже мало для міста Хуста. Адже на сьогоднішній день у нас вже заборгованість по нашим капіталовкладенням, по капітальному ремонту складає приблизно десь, грубо кажучи, 25 мільйонів. Ну, зараз іде активна продаж землі через аукціон. Це порядка 4-5 мільйонів ми отримаємо в бюджет міста. І я дуже надіюся і планую, що до кінця року ми зможемо всі наші борги, так би мовити, закрити. Депутати внесли зміни й до окремих міських програм, а це, що стосується доріг та їхнього ремонту, підтримки комунальних підприємств, розвитку фізкультури та спорту. Окрім того, затвердили й кілька нових, після чого ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. За 27 років. Найбільше обговорювали питання, що стосувалося надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо земельної ділянки в місті Хуст окремим приватникам. Здебільшого депутати цікавилися новими інвесторами та їхньою реєстрацією, аби місто мало максимум користі. Я думаю, у них справедливо виникло запитання, щоб вони зареєструвалися в місті Хусті і щоб прибуток, який вони будуть отримувати вже після того, як сонячні батареї запрацюють, щоб йшли у бюджет міста. Я з ними тут повністю солідарний, я їх тут підтримую. І на другому засіданні, коли ми вже будемо кінцево приймати рішення, чи не приймати по довгу оренди, ми їх запросимо і ми їх зобов'яжемо умова оренди для того, щоб вони реєструвалися у нас. Хоча, згідно діючого законодавства, інвестор може мати право і має бути зареєстрований, де він хоче. Питання стосувалися явних прорахунків прибутку. Чому саме 49 років? Чи прораховували ви, яка буде вигода від цього місту? Скільки місто в місяць, рік отримує в результаті такої оренди, орендний план? Перш за все, ми тут провели, зробили все детальне планування. Це детальне планування зайняло у нас, мабуть, десь до року часу. Перед тим був розроблений генеральний план забудови міста Хуст, який також 4 роки розроблявся Львівським науково-дослідним інститутом. І де ці території, які сьогодні ми надали дозвіл, поки що тільки на розробку проєкту, ще ні договору оренди, нічого немає. Це тільки перший крок для інвестора, якому ми хочемо показати, що ми відкриті, ми хочемо з ним працювати. Тож проведення бізнесу на виділеній землі поки не йдеться. Встановлення сонячних батарей на перспективу. Від цього місто буде у виграші. Якщо цей проект буде здійснений, то для міста Хуста ми підрахували, що порядка в рік ми будемо отримувати до 9 мільйонів гривень податку з доходу фізичних осіб. Також ми будемо мати до мільйона оренда за земельні ділянки, за 3 земельні ділянки. Буде створено для чоловік 60-70 робочих місць, і ми зможемо користуватися цією енергією для наших комунальних підприємств, для наших шкіл-садиків по дешевому тарифу. У результаті проект рішення більшість депутатів підтримали, а пропозиції окремих перенести його розгляд, до речі, вже вдруге, відхилено. Насамкінець обранці присвоїли звання почесний громадянин Хуста ще двом хустянам та надали матеріальну допомогу тим, хто цього потребує за станом здоров'я.